вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі ТИСА-1. В студії для вас працює Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Газ, тепло і світло – дорого. З квітня закарпатці платитимуть за комунальні послуги за новими підвищеними тарифами. Перший в Україні кабінет інфузійної терапії для лікування хворих на туберкульоз відкрито в Ужгороді. Лікувати словом. Закарпатські письменники виступили перед військовослужбовцями в Мукачівському військовому шпиталі. Писанки виготовлені дитячими руками. Дошкільняти навчали техніці розпису пасхальних яєць. Закарпатська пародія на програму Дмитра Кисельова підірвала інтернет. Як створювали жартівливе відео, що вже облетіло всю Україну. Тарифи на комунальні послуги підвищено. З 1 квітня значно зросли ціни на споживання електроенергії та газу. Такі зміни, беззаперечно, позначаться на матеріальному становищі закарпатців. Краяни бачать різні шляхи виходу зі складної фінансової ситуації – від оформлення субсидій до економії на найнеобхіднішому – їжі, світлі та теплі. Закарпатці стверджують, підвищення цін на комунальні послуги суттєво вплине на їхнє матеріальне становище. Адже для різних категорій споживачів ціна на електроенергію зросте від 5 до 50%, а мінімальні тарифи на газ збільшаться у 3 рази. Ми живемо четверо, дочка з дитиною, і чоловік, і я пенсіонери, так що мусимо оформляти субсидії. Будемо економити, заощаджувати на питанню, будемо заощаджувати, зараз дітки в садочок, ще треба, все піднімається, дуже піднімається. У нас вікна вже поставили, ми печку купили, валеріанцю використовували. І вже за місяць, можна сказати, ну, не дотягуємо, бо у нас вчасний будинок. У ПАТ «Закарпаття Обленерго» наголошують, сплачуватимуть закарпатці за новими тарифами лише в травні. В тих квитанціях, які споживачі отримають в квітні, буде вказана ціна за електроенергію, спожиту в березні. Тож у квітні нарахування буде здійснено за старою ціною. Перше 100 кВт сплачується 36,6 копійки, понад 100 кВт буде сплачуватись до 600 по 63 копійки, а якщо ще більше 600 спожив, це буде 1 гривня 47 копійки за кВт-годину. Підвищення тарифів торкнулось і споживачів газу. Відтепер всі сплачуватимуть однакову ціну незалежно від загальної кількості спожитого газу за рік, а саме 7 гривень 19 копійок. До 30 квітня 2015 року ті краяни, які отоплюють будинок газом, мають право на пільгову ціну – 3 гривні 60 копійок за перші 200 кубічних метрів. Та вже з 1 травня ці пільги будуть відмінені. Мешканці, які не встановили лічильники, сплачуватимуть за спожитий газ більше. На одну людину при наявності газової плити у нас тариф 64,69, а при наявності газової плити і проточного водонагрівача або газової колонки, як це називають в народі, так, 129 гривень 38 копійок на одну зареєстровану особу. Через підвищення тарифів на електроенергію та газ Кабмін прийняв постанову, згідно якої спрощується порядок оформлення субсидій. Для отримання пільг мешканці повинні надати лише 2 документи – декларацію про доходи та заяву. Відтепер встановлено суму обов'язкового платежу. Вона може складати від 3 до 40% від сукупного доходу громадян. Все, що вище від вказаної суми, сплачуватиме держава. Заяву спрощену і декларацію про майновий стан – і на підставі цих документів наші спеціалісти вже потім зроблять запити про доходи, про підтвердження доходів і майнового стану відповідні структури, отримають інформацію про спожиті електроводогазопостачання послуги за попередній період. І така субсидія буде призначена на рік. Через підвищення цін на комунальні послуги чи не всі краяни змушені економити. Субсидії дещо покращать ситуацію. Та все ж фінансове становище для більшості закарпатців залишається складним. Закарпатські депутати спробували вирішувати долю Ужгорода. Народні обранці, що живуть в обласному центрі, намагаються знайти важелі впливу на міську владу. Через суперечки між керівництвом міста Ужгород не розвивається, стверджують обласні депутати. Тому вирішили запропонувати міській раді дорожню карту, тобто певні правила чесної гри, доки ужгородці не оберуть нового міського голову. Основна якби частина зусиль в тому, що це теж обрані ужгородцями люди, які сьогодні працюють в обласній раді, які занепокоєні ситуацією, яка сталася в міській раді, де керівництво між собою зводить рахунки,
де не зрозуміло, як будуть виконувати соціальні програми. А взагалі, в принципі, нема руху в сторону громади Ужгорода і нема руху в сторону покращення соціальних умов, побутових умов, умов навчання дітей в школах, в садочках і так далі. Практично у нас впливу нема. Тобто ми можемо рекомендувати, і ідею подав депутат Качур Михайло від фракції «Батьківщина», що треба виходити на нульовий рант. Всі повинні здати пости, і хтось має бути компромісна фігура, яка доведе місто до виборчої програми. Це одна з пропозицій. З хвилини мовчання за загиблими на сході України розпочалося пленарне засідання сесії Ужгородської райради. Опісля депутати розпочали розгляд питань порядку денного. Усього їх було три. Серед них – прийняття від відділу капітального будівництва Ужгородської районної адміністрації документації по завершенню будівництва об'єкту з водовідведення сіл Кінче, Шкоретняни та Часлівці. Також одноголосно було прийнято зміни до рішення райради про виділення додаткових коштів на цей об'єкт. Це з фінансового управління 100 тисяч, її ставляться на програму районної ради, яка називається «Програма раціонально-ефективного використання майна, що знаходиться у спільній власності територіальних громад селища та сіл Ужгородського району на 2012-2015 рік». Ця сума, в свою чергу, розбивається на 48 тисяч на комунальні послуги, то, що говорив Михайло Ілліч, на оплату електроенергії цього об'єкта, і 52 тисячі залишається оплата послуг з охорони даного об'єкта. Незаконно перетнути український кордон намагався громадянин Польщі на пункті пропуску Тиса. Водій автомобіля, рухаючись у бік в'їзного напрямку для проходження митного контролю, не зупинився та продовжив рух у бік тилового шлагбауму. Для зупинки порушника було подано команду «Бар'єр-схід» та застосовано засіб примусової зупинки. Проте це не зупинило порушника. Автомобіль, рухаючись на великій швидкості, подолав засіб примусової зупинки, зніс шлагбаум та продовжив рух у бік населеного пункту Соломонове. Після недовгого переслідування порушника було затримано з метою перевірки мікроавтобуса на предмет перебування на обліку, як викраденого на адресу сектору Українського бюро Інтерполу УМВС України в Закарпатській області направлено запит. На даний час очікується відповідь, повідомили у прес-службі Чопського прикордонного загону. Військовослужбовців строкової служби не відправлятимуть у зону АТО. На цьому наголосив начальник відділу комплектування головного управління персоналу Генерального штабу Збройних сил України полковник Валерій Дендебера. У рамках призовної кампанії «Весна-2015» на строкову військову службу у квітні-травні будуть призвані трохи більше 21 тисячі громадян. У Збройних силах України служитимуть 12 тисяч призовників, у Нацгвардії – 7,5 тисяч, у Державній спеціальній службі транспорту – 1 200 осіб. Призову на строкову військову службу підлягають здорові чоловіки, яким до дня відправлення у військові частини виповнилося 20 років і які ще не досягли 27-річного віку та не мають права на звільнення або відстрочку. Закарпатські письменники відвідали військовослужбовців, які перебувають на лікуванні в Мукачівському військовому госпіталі. Впродовж 2 годин перед пораненими читали вірші та співали народні пісні. Серед виступаючих – Петро Матій, Михайло Рожко, Василь Густі та Петро Ходанич. Виступив перед солдатами 128-ї бригади і гуморист Володимир Товт. Зустріч письменників відбулася в рамках акції «Цілюще слово». Солдат Анатолій родом зі Сваляви. У гарячих точках на сході країни воював 4 місяці. Каже, перебування на сході було важким. Військових кілька разів обстрілювали. Повертатися в зону бойових дій – страшно. Спочатку були в Луганській області, там, можна сказати, просто в зоні бойових дій. От там нас перекинули, були біля Щастя. Буквально пару разів нас обстрілювали, сутками ще не висипалися. Сьогодні він прийшов підтримати солдатів 128-ї бригади словом, а більше 40 років тому служив у цій же 128-й, тоді ще мотострілецькій дивізії. Довелося письменнику Петру Ходаничу лікуватись і в Мукачевському військовому госпіталі. Каже, для нього це місце рідне. Виступаючи, знову відчув себе солдатом. Зараз, коли я побачив оці, ну, рідні, буду сказати, близькі для мене стіни,
І відчуваю, що раптом ти теж солдат. Я відчуваю, йдучи по цій частині, що в мене погони, звичайні погони рядового гранатометника, якого готували підбивати танки. Понад 150 солдатів, які перебували в зоні АТО, лікуються в Мукачевському госпіталі. Хлопці з Харкова, Києва, Черкас, Миколаєва, Полтави та інших міст України проходять тут реабілітацію. Важких поранених зараз, на щастя, немає, кажуть у госпіталі. Вони проходять у нас лікування після поранень отриманих, плюс лікуючи окремі хвороби, які отримали в мирний час і під час бойових дій. Ті, хто відслужив у гарячих точках, має що розповісти. Письменники ж повинні слухати, кажуть майстри пера. Головний письменник області зауважив, саме у такий спосіб можна подякувати військовим за їх героїзм. Для всіх закарпатців, очевидно, для всіх українців, найрідніші, найдорожчі, найближчі люди зараз – це ті, які захищають нашу країну, які захищають наш народ, які захищають наше теперішнє і майбутнє своєю нелегкою солдатською працею, ціною своєї крові, ціною свого життя. Візит письменників у військовий госпіталь – це своєрідна подяка хлопцям за те, що захищали нашу країну. Перший в Україні кабінет інфузійної терапії для інтенсивного амбулаторного лікування хворих на туберкульоз відкрито в Ужгороді. Сучасне приміщення облаштоване за кошти благодійних організацій. Фахівці запевняють, переваги такого підходу беззаперечні. Інтенсивне інфузійне лікування хворих на туберкульоз допомагає знизити до мінімуму період, коли хворий є небезпечним для оточуючих, і пришвидшити процес одужання. Найближчим часом перші пацієнти зможуть отримувати курси амбулаторного інтенсивного лікування. Крім того, хворий має можливість перебувати вдома з родиною. За словами начальника управління охорони здоров'я Закарпатської ОДА Василя Скрипа, впровадження стаціонар альтернативних методів лікування хворих – один із напрямків реформування медицини. Це кабінет інфузійної терапії для хворих на туберкульоз, для того, щоб розширити можливості при амбулаторному лікуванні хворого. І тим самим показати, що є альтернатива стаціонарному дорогому ліжку. Отже, не зменшуючи фінансування галузі, ні в якому разі ми повинні таким шляхом збільшити прямі видатки на пацієнта. В плані розбудови стаціонарної допомоги і оптимізації ми плануємо, що після завершення реформування і реорганізації у нас на області будуть працювати 3 стаціонарні заклади. Це заклад в місті Ужгороді, ОКТМО офтальмофтизіатрія, це заклад в Нижній Апші, який будується за рахунок державного бюджету, і ще один заклад – всередині області, це, можливо, Виноградівські або Берегівські райони, де ми плануємо також розвивати цю службу стаціонарно. Близько 50 вихованців дошкільного навчального закладу номер 15 в Ужгороді із захватом освоювали техніку розпису писанок воском. Майстер-клас для дітей провели студенти коледжу культури та мистецтв. До цього подібних заходів у закладі не проводили, тому діти сприйняли такий досвід із цікавістю. Результати їхніх старань представлять на пасхальній виставці. «Розмалюй писанку» – під такою назвою прийшла акція в дошкільному навчальному закладі. Дітей віком 5-6 років навчали нелегкій техніці розпису пасхальних яєць. «Ми прокрапували яєчко, тобто робили його різнокольоровими крапочками. Крім того, ми малювали різні малюночки, які дітки хотіли. Це були квіточки, квіти, сонечка, різні листочки, навіть був місяць, різні візерунки. Спільними зусиллями діти та студенти виготовили близько 20 писанок. Близько 50 учнів навчального закладу таку нелегку справу сприйняли з неабиякою цікавістю. «Так треба малювати писанки». «Ага. І як треба малювати писанки?» «Гарненько. Треба дуже осторожненько. Чому нам показували?» «Річки всякі. Вони були з місті наклейками, місті пластилінами і з місті розукрашеними. І що вони були красиві, і що вони були з бантиками. Потім їх гріш, ходиш їх в краску. Крадеш чи в червону, чи в жовту, чи в голубу, чи в зелену.
чи в синю. Вчителі кажуть, навчати дітей змалечку шанувати традиції дуже важливо. Частина писанок залишиться тут для спеціальної пасхальної виставки. Після цього частину писанок вони подарують своїм батькам. Ми ще на наступний тиждень у нас будуть на заняттях з малювання з аплікації. Вони теж будуть виготовляти писанки. Частину заберемо вдома, частина буде на виставці в закладі. Організували захід для дошкільнят громадські організації міста. До свята Пасхи активісти планують провести подібні заходи і в інших навчальних закладах. Дмитро Пасульов – комічний герой, що за три дні здобув прихильність усієї України. Його вигадали учасники студії «Наша файта». Він став комічним прототипом відомого російського телеведучого. У відеоролику автори прагнули показати абсурдність відеосюжетів, які виходять на російському телебаченні, і зробили свій закарпатський варіант випуску новин. За три дні його показали чи не всі центральні канали України. Це відео стало одним з найпопулярніших в Україні за тиждень. Про секрет успіху автори розповіли нашим журналістам. У «Позираєте 200» з Дмитрієм Пасульовим. Не переключайтеся. Ось так звичайний ужгородський хлопець перевтілився у відомого телеведучого. Однак не того, що дошкуляє українцям, а схожого закарпатця Дмитра Пасульова. Кисельов – це те, що зараз відбувається, і це та людина, яка напрягає всіх нас і українців. І ми подумали, що постібатися нас вийде по-закарпатськи з нашим властивим колоритом. Думаю, це буде цікаво. Автори ідеї ролика – молоді хлопці, учасники студії «Наша файта». Більшість з них – ще студентських років КВНники. Сценарій писали кілька днів. Його особливість – у закарпатському діалекті. Про це все. І ще про много чого такого інтересного – далі у випускові. Будете переключати канал? Не думав. Таку мову у звичному житті хлопці не використовують, але знанням завдячують тому, що виросли в селі. Ні, в житті я її не використовую. Я її просто знаю, тому що я до 10 класу їздив не на море, а в село на відпочинок до бабусі. І чому закарпатською? Тому що українською вже було. Одна студія «Квартал 95» зробила це по-українськи. Нам також дуже сподобалася тема, і ми вирішили, що по-закарпатськи це буде то, що треба. За три дні, відколи відео виставили в інтернет, воно набуло неабиякої популярності – понад 400 тисяч переглядів. 200 з Дмитрієм Пасульовим стали одним з найпопулярніших відео в Україні. Автори боялися, що гумору не зрозуміють в столиці та інших областях. Однак відгуки констатують протилежне. Ми побачили тенденцію того, як набираються перегляди, і що, скоріш за все, нас подивляться і в інших областях. І ми були впевнені, що буде дуже багато коментарів, типу, взагалі нічого не зрозуміло, що тут, на якій ви мові говорите. Але як показали наші звіти, ми попередньо перечитали це все, то, як правило, на Ютубі схвальні відгуки. І навіть українцям сама оця от мова, наш акцент закарпатський, він став для них веселий, смішний. Вже зараз хлопці подумовують про другу частину 200. Однак побоюються, що перевершити першу буде важко. Тим не менше, вже працюють над новими проектами. А ідеї для них підказує саме життя. Совпадення? Не думаю. Через потужні вітри та снігопад на території Закарпаття від електропостачання відімкнули більш ніж 30 населених пунктів у 7 районах області – Іршавського, Хуського, Свалявського, Воловецького, Тячівського, Рахівського та Міжгірського. У окремих населених пунктах МНСникам довелося розчищати дороги та двори від зірваних поривами вітру дерев. Зокрема, на Міжгірщині відірване вітром дерево тимчасово перекрило рух на автошляху Долина Хуст, де утворився затор із десятка автомобілів. Лавинонебезпечною залишається ситуація на високогір'ї Закарпаття. Через снігопади та хуртовини рятувальники звернулися до туристів та екстремалів з проханням утриматись від походів у гори. Все ж протримається негода не більше тижня. Синоптики прогнозують поступове підвищення температури та кінець опадів у високогір'ї вже з 8 квітня. Сказати, що це якась аномалія, ні. Це, звісно, для начала, для першої половини апреля возврат холодов, заморозки – це, в общем-то, нормальний процес. Друге діло, що люди привикають до того, що у нас тепло, достатньо тепло, а тим більше в прошлом году було активне тепло. От сакури розцвіли взагалі в початку апреля.
там где-то 3 или 4 числа, я уже не помню. Но я знаю, что где-то на 2 недели раньше они расцвели. Поэтому на фоне вот того, что было, это кажется, ну опять зима вернулась. Она не вернулась, это у нас весна такая. І до новин спорту. Гандболістки збірної України зіграють домашній поєдинок в Ужгороді. Гра відбудеться в рамках відбору на чемпіонат світу 2015 в одному з ужгородських спорткомплексів. Про це повідомляє офіційний сайт Федерації гандболу України. За вихід у чемпіонат світу 2015 українські дівчата проведуть 2 поєдинки плей-офф зі збірною Польщі вдома та на виїзді. Зал, у якому пройде поєдинок, вже протестувала Міжнародна федерація гандболу. Відбудеться домашній поєдинок влітку 6 червня. На цьому я з вами прощаюся. Гарних вам вихідних і тільки приємних новин. І нехай щастить!